Днями до редакції 9 каналу звернувся дніпровський підприємець із незвичайною історією. У розпал робочого дня до його офісу залетіла велика чорна птаха. Ворон повівся як ручний, людей не боїться та ще й любить поспілкуватися. Наші журналісти вирішили познайомитися з пернатим особисто. Та поки їхали до місця інтерв'ю, пташка накивала крилами. А вже наступного дня дуже схожого птаха підібрала дніпровська журналістка. Чи то один і той же ворон, та чи насправді він такий товариський? Дивіться просто зараз. Перше про незвичайного ворона 9 каналу повідав пан Ігор. Вон на той криші він сидів. Говорю, іди сюди, дурик, там жарко, там, іди водички попій. Розговорюємо, потім смотрим, він сидить тут. Водичку п'є прямо під ногами. Так, на цілу добу ворон поселився у дворі пана Ігоря. Чоловік навіть дав пернатому тимчасове прізвисько. Ласкаво називав птаха Дуріком. Згадує, як новий друг із радістю наминав варені жовтки та кров'янку. Він кров'яночку уплютував за, як говорять, за обі щеки, за наповнений клюв. Наївся, наситився, потім почав там по кирпичикам пригати, по поддонам, где-то ковирятися, где-то щось виїскувати. Крім надмірного апетиту та цікавості, ворон виявився ще й дуже комунікабельним птахом. Він зі мною бесідував, як тільки, якщо я виходив, він слухав людський голос, він реагував, ну, вот так от, він інтересно, даже не як в чистоті каркала, як будто розмовляв. Проте довго на подвір'ї пана Ігоря Дурік не залишився. На момент приїзду журналістів уже встиг полетіти. Несподіванкою для нас уже наступного дня стало повідомлення у соціальній мережі нашої колеги Марини. На фотографіях красувався дуже схожий на Дуріка ворон, якого випадково знайшли хлопці з полку «Дніпро-1» та принесли до редакції. Він мені встиг розваляти офіс, доки він там перебував. І зараз, ну так, потрошку розкидає свої екскременти по квартирі, відколупав розетку, сховав мою ручку, розтрощив мій пензлик для мейкапу. Прийомна сім'я назвала ворона Локі. Характеризує його як птаха допитливого і товариського. Нова оселя припала йому до душі. Так народилось припущення, що у Локі вже є господар, і ворон просто загубився. Він абсолютно адекватно, абсолютно комфортно почувається в квартирі. Він контактує з дитиною нормально. Він, ну, як ніби він в квартирі знає там, як поводитися. Проте, чи той самий це птах, якого знайшов пан Ігор, стверджувати неможливо. Адже всі ворони дуже схожі один на одного. Лучше не утверждать, что это один и тот же, как бы исключать нельзя, потому что это достаточно редкость большая для города. Но может быть 50 на 50. Чи були у ворона попередні господарі – теж не факт. Адже птах за віком дуже молодий та народився лише цьогоріч. Ймовірно, просто загубив батьків. Тінець, якщо він оказався без батьків, він зараз пробує на зуб все, що йому попадається на пути. Тому і спілкування з людьми теж, тому що вони дуже соціальні, їм потрібен хтось для спілкування. Якщо у нього немає рядом родичів, то він починає спілкуватися з тим, хто з ним рядом, тобто з людьми. Тимчасові господарі вірять, що десь є люди, які розшукують Локі. Інакше дбатимуть про птаха, доки не знайдуть йому нову сім'ю. В мене вже є один птах, і я уявляю собі, що було, якби він в мене десь подівся. Я дуже вірю, що за ним хтось сумує. Якщо ви нас бачите, він за вами сумує також. І рятуйте мою хату від цього товариша. Якщо в цьому птаху ви впізнали свого загубленого улюбленця, за докладнішою інформацією звертайтесь у редакцію 9 каналу. Ольга Дабаріна, Аліна Лєфтєрова, Сергій Толкач, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.